Капітальний ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення Нижня Апша-Середнє Водяне завершений. Ремонтні роботи здійснювалися за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом та з місцевого бюджету Середньоводянської сільської ради. Ця дорога сполучає село Середнє Водяне або Середня Апша і село Нижня Апша. Ці дві села ніколи не були об'єднані між собою такими гарними дорогами. Ця дорога була зроблена за рахунок місцевих коштів, понад 5 мільйонів гривень. Як відомо, в рамках програми розвитку дорожньої інфраструктури та інвестиційної привабливості Рахівського району на 2018-2020 роки, минулоріч з районного бюджету на ремонт районних автомобілів доріг загального користування місцевого значення профінансовано близько 550 тисяч гривень. Ми останнє село в ОТГ, щоб ми могли виїхати до ОТГ на такої гарної європейської дороги. Все було зроблено, дороги понад 5 кілометрів. Зараз закінчили ми останню частину, 4 ще кілометру, асфальтували. На якісну дорогу тут чекали неабияк. Одна із тих чудес – особливо для нашого краю, для нашої місцевості – це дорога. Не можете собі представляти, яка дорога була. Проїжджати було ні на велосипеді, тим більше на таких машинах. Так що одно із наших чудес – це дорога, відкриття цієї дороги. Я прямо посішаюсь, низький поклон. Окрім цього, за кошти місцевого бюджету територіальної громади в селі Середнє Водяне до початку навчального року встигли відремонтувати і центральну дорогу. Зараз проводяться ремонти на цю дорогу, оскільки вони були в дуже жахливому стані. Першу роботу зробився тротуар перед школою, а зараз будемо асфальтувати. Сьогодні і завтра маємо давати в експлуатацію цю центральну дорогу до 1 вересня, щоб діти вже прийшли в школу на гарну асфальтовану дорогу. Порядка 245 метрів, оскільки цей тротуар не був зроблений давно, діти зі школи не мали як вийти нормально на вулицю. Зараз будемо органів самоврядування попросити, щоб нам там зробили зебру, щоб зробили знаки «Осторожно, діти», і щоб діти нашої школи могли спокійно вийти на дороги. Уздовж дороги встановили тротуари. Це особливо позитивно сприйнялося мешканцями, адже по цій вулиці їхні діти ходять до школи. Тож дорога для них стала безпечнішою. Ми і в прошлому году теж немножко зробили дорогу. Так. Ямочний ремонт. Ямочний. Так вже робимо, як має бути. Незадовільний стан доріг створює незручності місцевим і часто відлякує туристів. Тому забезпечення стабільного соціально-економічного розвитку найвисокогірнішого в Україні району можливе лише шляхом створення належних умов дорожньої інфраструктури.